якщо ви шукаєте, де придбати якісну сільськогосподарську техніку, то не треба шукати, купуйте її у нас. Тому що ви нас вже давно знаєте, у нас суперова якість техніки, великий асортимент. Можу трохи перечислити це у нас. Чіпи тракторні ми виготовляємо від 2ПТ-6 до 2ПТ-14, а навіть робимо 3ПТ-20, 20-тонний причеп. Кормороздавачі робимо КТВ-10А, як на поворотному колі, так і на тягах, як на одну сторону роздачі корму, так і на дві. Зерномети від ЗЕМ 60 до ЗЕМ 120. Навіть бункерні зерномети робимо, перевантажувачі зерна робимо. Щось таке вороху, це взагалі наш коньок. Від стаціонарних, які не пересуваються, до самопересувних, модернізованих, посилених учасників вороху У-25. Також з циклоном, що дає змогу працювати в складі без пилу, без респіраторів. Також 2 в 1 зерна чесна та навантажувальна техніка У-25 з тримером та циклоном, а коротко її ми називаємо яструбом. Також робимо транспортери, шнекове обладнання, рідне обладнання, шнекові транспортери і запчастини до всієї техніки, що я перечислив, і не тільки. Так що великий вибір, доступні ціни і відмінна якість. Звертаємося і покупаємо. І підписуємося, тому що тут все ПРАГРО. Всім гарних вихідних. Пока.